всім, вітаю вас у студії медіа холдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сорота, і ми починаємо вже з нового року. Починаємо з 1 січня. І усіх вас вітаємо з святами. Звісно ж, приєднуйтесь до нас. А ми сьогодні продовжуємо святкувати. І до нашої студії ми запросили Олександру Майстренко. Це дівчина, стилістка-візажистка, дівчина, яка займається мейкапом і знає, як зробити ваш образ святковим. І в будь-яке свято ви завжди будете гарно і виграшно, найголовніше виграшно, виглядати. Тому, Саша, я дуже рада тебе бачити сьогодні в нашій студії. Я знаю, що ти для нас приготувала декілька варіантів візажу, і ми зможемо, подивившись на них, зробити собі дуже класний новорічний святковий вигляд. Так? Да, Юльчика, привіт. Будемо. Ми їх обов'язательно обсудимо, посмотрим, і я подробніше розкажу. Да. От свята, так? Угу. А багато хто намагається створити і свято, і настрій, і собі додати блиску, так? Ну, що таке блиск? Блиск – це таке от дозоване, я так вважаю, що дуже дозоване. Треба вміння, треба знати, скільки ти можеш нанести блиску. А для того, щоб його потім не було забагато, тобі треба розуміти, які ж взагалі бувають візажі, на які треба орієнтуватися, ну і що ж тобі треба додати такого яскравого та класного, аби ти ж виглядав добре. Так от, які тренди цього року? Значить, по новогоднім праздникам тренди, в принципі, очень такі активні, яркі, як ти вже сказала, много блісток, сіяння, мерцання, тобто все це в тренді, і, ну, передозувати, звісно, можно, но модно, чтобы и здесь блестело. Вот я сегодня, видишь, и браслеты, ой, какие в тебе гарні браслеты. Так и дивлюсь на них просто, неймовірні. Спасибо. Все, вот. То есть в макияже тоже я сделала себе такой блестящий достаточно макияж. Вот, то есть все это можно делать на самом деле. И хайлайтеры на скулу, и блестки на глаза. И даже есть такой тренд, что делать можно даже губы в блестках. Угу. Тобто і отак от можна. А губи з блиском. І я бачила насправді дуже різні варіанти губ. Зараз пропонується розгулятися. Насправді усі от світові лідери чомусь моди високої, чомусь зійшлися на тому, що прозорість така і яскравий такий блиск цього року для миші чи криси підходить. Як ти вважаєш, це якось пов'язано з тваринкою? Чи ні? Ну, пов'язано, як по-русски, связано это или нет, это как бы не так важно. Важно, что есть возможность сделать действительно красоту еще более ярко, еще, потому что, ну, девочки, мне кажется, всегда хотят чего-то немножко больше, чем каждый день, тем более, если мы говорим о праздниках, да, то есть каждый день мы не носим блестки, мы не носим там вечерние серьги, аксессуары, вот на корпоративы, на сам Новый год, на фотосессии сейчас тоже, да, очень популярны, как семейные, так и индивидуальные фотосессии вот для девушек, то почему бы нет? Ти знаєш, справді, ми ж можемо дозволити собі нарешті, дозволити. Да. Ми увесь рік трималися, як то кажуть, а ходили на роботу, ходили хто куди там, до школи. Зараз дівчата старших класів також хочуть же ж якось себе виразити, показати. І хтось, можливо, студентів багато різних, так, різного віку. Студенти, до речі, це, мабуть, саме ті люди, які дозволяють собі багато чого. Тобто це не діти, яких іще тримають батьки, це ще не дорослі люди, у яких є вже якісь межі, якісь рамки, вони повинні відповідати, а от студентам можна все. В тебе є якісь варіанти для студентів? Ми, до речі, зараз можемо подивитися, що ти запропонувала, ну, трошки поговорити про кожен із видів візажу, який є на сьогодні. Конечно же, є, але проще как бы, наглядно, да, смотреть, обсуждать, і тоді ми вже... Здесь это зеленый такой смоки с очень, ну, графичной стрелкой. Сейчас очень популярны графичные стрелки в разных вариациях. И также вот, если видно на фото, такие блестящие губы были оранжевые.
Это вечерний макияж, он подойдет как к празднику, так и просто к вечернему какому-то выходу, возможно, день рождения, какое-то мероприятие. І ти знаєш, настільки вишукано все це виглядає, і мені дуже сподобалась уся така підборка того, що є, бо тут виділені і скули, і очі, і якось і губи. Так, ми бачимо, що можна зробити і лаконічно, і водночас святково. Да. Тобто ось тут мені дуже подобається, я не знаю, це цього року просто тенденція, чи це взагалі ти хотіла зорієнтуватися просто на свято? Да, здесь у меня был ориентир немножко больше на праздник, поэтому я подобрала, что и блестящие стрелки, да, и просто блестки, вот как в данном случае, на глазах, губы достаточно нежные, вот, а глаза такие активные, смоки, темные и с блестками черными, очень-очень эффектно смотрится. Дуже гарно, до речі, бачиш, і дівчина може бути, наприклад, у яскравому вбранні, так, якісь надіти речі, які підкреслять, лише підкреслять макіяж, так, або може бути і стримано вдягнена, але макіяж може її виражати, бути іще яскравішим. И, кстати, сейчас модно не только вот, да, вот показатель того, что... Во-первых, кстати, ты знаешь, что в этом году объявили самый модный цвет, это вот такой синий. Да? Синий? Да. И с рожевыми такими губами, так? Ну, просто синий вот такой вот, прям очень-очень насыщенный. И уже такого нет, что либо мы выделяем либо глаза, либо губы, то есть абсолютно можно выделить и то, и другое. Вот. Здесь в данном случае такой нюдовый макияж и золотистая стрелочка тоже очень актуальна. Ну и такие яркие. Ой, вона така ніжна-ніжна. Да. Ти бачиш, в неї такі очки, навіть немає чітких таких ліній. Ну, дуже, дуже ніжно, дуже так якось. І водночас так, знаєш, по-особливому. Ну а тут вже видно, що яскравість присутня така, да. Бачиш? Розовий теж. Тобто, ну, в тренді знову-таки остались яркі цвета, розовий, синій і другі, тобто і золото, і серебро. Можна і змішувати золото з серебром, да, чого раніше, опять-таки, не робили. Вот. Ну, ти бачиш, якщо дівчина білявка, то їй, мабуть, може отак от і підійде ще більше, так? Тобто для брюнеток краще використовувати кольори губ, наприклад, більш такі насичені, так? От, чи можна теж рожевий? Можна, можна, звісно, можна все, всім. Це більше такий, знаєш, індивідуальний фактор. Тобто, вони, не такого общого закону. То есть вот брюнеткам только так, блондинкам так. То есть это очень индивидуально, потому что разные оттенки кожи, волос, глаз, фактуры лиц, да, типажи, поэтому очень индивидуально. Брови, які зараз модні цього року будуть брови? Розмір, форма? Ну, опять форма у нас достаточно широкая, немножко небрежности, зачесывания наверх, то есть четкие линии. Но опять-таки мы исходим из того, что у нас есть уже как бы на девушке, да, потому что невозможно из ничего как бы начесать и выложить какие-то. Конечно. Дивись, тут ще брюнетка, така дуже яскрава-яскрава вийшла, і вона справді може похизуватися таким розрізом своїх очей, справді дуже цікавий. Якщо такий цікавий розріз, то його треба підкреслювати. Ну, взагалі, будь-яку форму треба підкреслити. І лише, можливо, коли є проблеми, то ми можемо їх закрити. Та, а якщо ось так гарно, то потрібно тільки-тільки прикрашати це все. Да, тільки украшати. І, ну, на самом деле, это девушка-модель профессиональная, поэтому ей очень много вариантов подойдет макияж различного. Здесь тоже интересно, вот серебряная стрелка, были серебряные реснички. Ей. Я бачила. Ты знаешь, такие, такие какие-то они снежно-инеевые, такие вот какие-то они вышли. И я дивилася и дивувалася, ну, наскільки може бути усього, яка тільки різнобічна кольорова гама, наскільки ти все це продумала, як ти все це
от підібрала, відсмакувала це все? Ну, я не розумію. Справді, така серйозна робота, і я знаю, що ти ж дуже вже довго працюєш у цьому напрямку, і ти вже бачиш, що з чим поєднується, знаєш, як це краще було б зробити, так? Які є варіанти несумісні? Так ти мене застала врасплох просто. Дивіться ж, ну от, наприклад, якщо зробити, наприклад, стрілку, так? Ну, стрілка буде, так? Далі, якщо ми робимо, наприклад, виділяємо скулу і виділяємо щоки, наприклад, і губи, так? Ми усе це виділили, зробили стрілку і ще й намалювали там, ну, можливо, там із декількох кольорів намалювали тіні. Це буде сумісно з тим усім, що ми зробили? Чи залежно, як це поєднувати? Да, вот знаешь, мне кажется, больше, особенно сейчас, то есть несовместимых вещей, наоборот, смешивают как дизайнеры, так и визажисты, ну, несовместимое, да, мы сейчас носим кроссовки практически с вечерними платьями, и это круто смотрится, вот, поэтому в макияже то же самое, тут больше то, как это делать, и несовместимость, то есть неправильность. То есть зачастую девушка приходит, вот она привыкла дома краситься вот именно так. И брови она рисует запятой, которая уже не один десяток лет уже никто не рисует, но вот так вот она, ну, женщина, например, да, в возрасте, вот она привыкла. И очень сложно переубедить, что так уже не носят. Вот больше вот такие, мне кажется, моменты. А, то есть на это треба звертати увагу, так? Сложно переубедить клиента в том, в чем он привык, понимаешь? То есть это и в нанесении теней, и в, там, в скуловой коррекции, например. То есть вот она привыкла только так рисовать. Я говорю, это неправильно. А ты скажи мне, будь ласка, ну ты всем порадь, что ж такого можно сделать не того, что бы хотелось тебе бачити на обличчях? Знаєш, як кажуть, от є перукарі, які ходять по вулиці і кажуть, ну цього підстригла б і того, вирівняла б усе. А ти, мабуть, професійно дивишся на людей і розумієш, що могли б бути всі набагато гарнішими. Є такий момент, особливо він відбувався в час навчання, коли якийсь етап пройдений, ти їдеш в транспорті і дивишся, і думаєш, так, от тут брові не такі, там не так накрашено. То зараз це вже менше. Але так, макіяж – це для того, чтобы исправить, если нужно что-то исправить, да, и подчеркнуть, то есть достоинство спрятать недостатки. А очень часто девушки просто подчеркивают свои недостатки, потому что они не понимают, как скорректировать лицо, как скорректировать глаз. Поэтому они просто ведут стрелку, вот, например, если глаз, ну, возможно, опущен, да, вот, ну, вот этот уголочек, да, у нас вниз опущен. Вот она стрелку вот так и будет вести. Соответственно, мы подчеркиваем еще раз вот такое печальное выражение лица делаем. Либо это же можно сделать и бровями. То есть, если бровь у нас чересчур длинная, она тоже будет создавать такое немножко печальное выражение лица. Слухай, це скільки ж нюансів треба пам'ятати. Ну, наша головна задача – це що? Це щоб ми були щасливі, усміхнені, задоволені, правда? Да. Все. От від цього ми і відштовхуємось. Ми дивимося на наше обличчя і коректуємо. Ми бачимо, що у нас є, які виграшні для нас є форми, їх підкреслюємо, а те, що нам не подобається, ми усе це десь залишаємо. Знаєш, дуже багато є таких варіантів, коли вже у віці люди, але вони ж одразу думають, або я взагалі не буду фарбуватися, бо це ж буде мене старити. Або навпаки, я буду наносити собі якомога більше косметики. Да. Сині тіні. Так. Так от, скажи, де ж ту золоту серединку можна знайти? Як обрати той правильний шлях саме для тієї жінки, яка хоче ще довго бути молодою? Ну, конечно же, с этим разберется на самом деле только профессиональный визажист, потому что смотреть на модель в телевизоре или где-то на фотографии – это одно, на себе это совершенно другое. Поэтому, ну, в более старшем возрасте, конечно, лучше не переусердствовать, лучше не докрасить. То есть, ну, реснички, бровки, то есть губы, да, не надо там рисовать сильно красные щеки и сильно голубые тени, ну, правда, просто очень любят. Сталкивалась лично с таким опытом. Не дофарбувалась в молодости. Да. Почему-то именно синие тени. То есть, а ты же кажешь, синий зараз в тренде. В тренде, в 70 років.
А 80 – це вже не тренд. Ну, я жартую, все ж насправді. Бачиш, ну, може це якась епатажна жіночка, то їй можна, але не для кожної. Так, бачиш, не для кожної людини можна робити те, що ти бачиш десь там на якійсь моделі. Да. І насправді наступне питання, от воно пов'язане саме з цим. Бо коли ми бачимо, як люди, зараз в інтернеті ж можна знайти все, що завгодно, ми дивимося, як з якогось нібито такого не дуже обличчя створюють, ну, такий неймовірний образ, коли все це все підкреслюють, малюють, вимальовують, і все, людина інша. І ти думаєш, ага, а я зараз теж так спробую. І ти розумієш, що ніяк, ну не виходить, треба знати, мабуть, секрети якісь, треба розуміти, з якого боку підходити взагалі до поставленої задачі, якими засобами користуватися. І що ж треба в собі змінити, аби бути, але ж ви ніколи не будете такими самими. Да, потому что там очень много фотошопа, помимо макияжа, да, преображения. Поэтому, конечно, ну, как бы и смысла в этом нет. Кстати, ну вот 99% девушек, которые ко мне приходят, они все говорят, что я хочу быть похожей на себя. То есть не нужно мне делать так, чтобы я себя в зеркале не узнала. Угу. Вот, то есть, хочу все-таки залишатися собою. Да, це приємно, да, бачиш, да. 90%. Може, ти їх підбираєш просто під себе, ти вже розумієш, з ким тобі треба працювати. Але, ну, насправді це було б дуже добре, якби ми всі розуміли, які ми індивідуальні, надзвичайно гарні. Кожна жінка гарна по-своєму. Конечно. Треба знайти тільки свої вигідні сторони і їх вдало, вміло їх показати, так? Привернути до себе увагу можна лише своєю індивідуальністю. Про це ми повинні пам'ятати. Я наостанок, Саша, хочу почути і від тебе також, і пропозиції з приводу макіяжу, візажу, і рекомендації, і привітання, звичайно ж, з Новим роком. Какие от меня будут рекомендации? Значит, если вы не уверены в том, что вы сможете действительно выглядеть великолепно, то лучше обратиться к мастеру. Сейчас выбор очень огромный, у каждого свой почерк, стиль, и можно найти на любой вкус. Я думаю, что вы сэкономите и свое время, и деньги, потому что все-таки сделать супер-классный макияж нужно много хорошей косметики. Ну, если говорить о вечернем образе, да. Вот, поэтому в данном случае лучше обратиться к профессионалу, и будете 100% выглядеть удачно, и всем вы очень понравитесь. Вот, ну, либо обратиться за индивидуальными уроками, что тоже для себя, да, чтобы уже тоже точно не промахнуться в дальнейшем, потому что можно выглядеть смешно, ну, правда, таких, ну, очень много. Вот. Ну, привітання. Я всіх поздравляю з наступившим Новим годом і желаю, звісно ж, всім нам дівчатам побольше красоти, щастя, любимих людей рядом, улыбок, і пусть весь год буде красочним, ярким і запам'ятаючимся. Сашенька, ну я тобі хочу теж побажати, щоб ти була задоволена тим, що ти робиш, обраною професією. Я так бачу, ти вже задоволена. Да. Але нехай все складається в тебе, нехай все вдається, нехай усі твої роботи завжди приносять тобі ще більший успіх, і люди звертаються ще і ще. Так? Ну я знаю, що ти майстер своєї справи, але ж хочеться, щоб ти була ще і щасливою завжди, кожного дня. Тож, нехай здійснюються усі мрії, ну, а ми з вами. Спасибо. Зустрінемось вже за декілька хвилин.